Останнім часом Україна приваблює все більше блогерів і режисерів, які бажають знімати свій продукт саме на території нашої держави. Причин кілька. Серед них – зручне географічне положення, мальовничі локації та велика кількість професіоналів своєї справи. Тепер, каже народний депутат Муса Магомедов, завдяки змінам до податкового кодексу щодо підтримки галузі кіно, знімати контент саме в Україні стане простіше не тільки для вітчизняних митців, а й для іноземних. Я думаю, что должны быть законы, которые делают привлекательным этот бизнес, это первое. И второе, делают его интересным не только для внутреннего производителя, но и для внешних. И могу сказать, что тот закон, который мы приняли на предыдущей сессии, он создает условия, конкурентные условия в Украине, сопоставимые с другими странами. И если до сих пор, скажем, снимать фильмы у нас обходилось там существенно дороже, чем, например, в той же Хорватии, где там кэш-ребейт составлял там 25%. Так званий кеш-ребейт – це відшкодування державою виробникам фільмів частини коштів, які вони інвестували у зйомки продукту саме на території певної країни. Також ухвалений закон передбачає зниження податку для вітчизняних компаній, що знімають контент на експорт. Схвалення цього закону, переконаний Муса Магомедов, допоможе українським виробникам конкурувати зі своїми іноземними колегами. А отже, розвиток галузі – це нові робочі місця, підвищення туристичної привабливості та залучення додаткових інвестицій. То есть все то, что делается, монтируется у нас в стране, при этом оно не облагается НДСом, и это само собой позволяет, скажем, увеличивать конкурентоспособность наших производителей, и я думаю, что это даст дополнительный импульс развитию отечественного кино, кинематографа и сопутствующих этому сектору отрасли.